Позирачем вилучено порушення частини 2 статті 82 закону України про складено відповідний акт про порушення, який подано по нормі комісії, додається з підстав визначених. Прошу здійснити повторний рахунок голосів виборців по додатку обрану номер 124. Значить так, товариші. Не на ту статтю ссылаюся. Прошу. Ви нам слово не давали. Заседание идет. Нам дадут слово. Я выступаю с пропозицією. Это у вас всего-навсего. А є якісь підтверджуючі документи у цій скарзі чи заяві? Є акт. Що ще є? Акт також ссилається на частину 2 статті 82. Що ще є? Посвідчення і фотозйомка якихось дверей. Значить, я хочу об'яснити, що произошло. Помещение. Ми як члени комісії, де 19 бюлетенів. Я вам зараз поставлю питання на голосування, ви дали вас вас відсіли. Я вам дам слово. У мене є слово по цій скарзі. Будь ласка. Шановні члени окружної виборчої комісії, я розумію вас, дуже прекрасно всі ваші мотиви по цій заяві. Це я розумію, все я розумію, 5 сутки, 8 годин поспали, хто більше, можливо. Значить, дивіться, сьогодні, вночі, разом з представником міліції, нової Каховки, заступником, да? Та обласним керівництвом МВС, нами була опечатана дверь, которая входит в наш зал, где хранятся избирательные бюллетени, списки избирателей и все остальное, где мы работаем. Полтора суток, начиная с нашего, когда мы приняли последний протокол, мы опечатали две двери, которые выходят в вестибюль актового зала исполкома. А про третью дверь мы забыли. Мы действительно про нее забыли. Мы, может быть, знали, что она проходящая, может быть, не знали, але мы ее не опечатали. Вона была, то есть зал был доступный. Мы должны были собраться в 12 часов вчера. Мы собрались. До 6 вечера затягивалось голосование. То есть у нас уже полтора суток пошло. Что было за эти полтора суток? Милиция не находилась возле этой двери. Работники МВД и областное руководство это подтвердят. Они не брали на себя ответственность охранять наши бюллетени, нашего округа, наших избирателей, которые отдали свои голоса за кандидатов в депутаты. Да, партии. Партії, я вам наголошую на тому, що партії, багатомандатний виборчий округ, це вже не просто так, да? Тут вже всі представники партії стоять, всі це розуміють. Тобто 36 годин туди мали доступ хто угодно, не охранялась наша избирательная документація. Саме головне – це голоса наших граждан, нашого округа. То есть, вчера мы ее опечатали, мы поставили там свои подписи. Мы сейчас пройдем туда, то есть зачем мы ее тогда опечатывали, я не могу понять. У вас сначала две двери опечатаны, а сейчас три. Сейчас у нас три двери опечатаны. Вот что ты думал раньше? У вас так. У вас ты не знал, и я не знала. Ну это наша вина. Это ваше помещение. Это совершенно правильно. С другой стороны, никаких взломов, никаких проникнений в это помещение. Извините. Мы проводили ни в коем случае это нельзя делать, потому что вы украли голоса. У нас 100 бюллетеней, которым никто не приказал, чистых, непомятых, красивых. И коробки. У нас есть коробки, у нас есть фотографии зала, как он выглядел. Мы ставим 20 на голосование. Если мы его проголосуем. Нет, подождите секундочку. Мы продолжаем закон. Слушайте, вы совершаете уголовное преступление. Двери должны быть заблокированы. Никто ни на кого не давит. А что вы, Диана? А за что вообще голосуете?
послушайте. Не надо давить на кого. А за что не голосовать? Решение не принято. Решение не принято, один человек. Все. Почему не принято? Потому что это половина. Потому что это половина. Решение не принято. Уважаемые друзья, уважаемые друзья, вы совершаете сейчас преступление. Я прошу подвигать. Члены комиссии, не совершайте преступление. Все. Уже проголосовано. Да. На камеру зафиксовано. Зафиксовано. Давайте поговорим на это питание. Мы все поговорим на закон. Ну мы всі поважаємо закон. Все, проголосували 9. Ми всі поважаємо закон. Навіть проти не спрашували. Що ж проголосували? Ні. Просто збились. Я прошу, ти вас спрашиваєте. Якщо вас много, то це не значить, що це правда. Послухайте. Ну ми всі поважаємо закон. Чому ви знаєте окружну комісію? Хто проти? Нехай працює закон. Я член комісії. Чого проти читає? Ви руку куди піднімаєте? Куди? Ви хочете піднімати? Що ви давите на члена комісії? Я говорю, хто проти? Слухайте, що я кажу. Хто проти? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять проти, пиши. Так, скільки ж у вас? Утримались. Раз, два. Два утримались. Скільки всього? 16. 16. Нас скільки? 16. 16. За 9. Рішення проходить. А чого? Більшістю. Більшістю членів комісії не присутніх. Більшістю членів комісії. Не порушуйте закон. Більшістю членів комісії приймається рішення. Комісія правомочна. Більшістю голосуєте. Судіть. Не судіть. Судіть. Пожалуйста. Николай Семенович. Следующий вопрос. Проповедая секретарь. Николай Семенович, последняя ремарка по всему действию, которое произошло. Протокол окружной избирательной комиссии 184-й. Лично я, Довгий Александр Витальевич, буду считать недействительным. И внесу туди, я при всех хожу на камеру, и внесу туди свои зауважения. Это моя ремарка, моя думка была. Это ваше право. Уважаемые члены комиссии, вы сейчас способствуете фальсификации. Вы будете нести уголовную ответственность. Вы всегда способствуете фальсификации. Вы везде фальсифицируете. Не надо давить. Вы вообще приехали оттуда. Вы фальсифицируете. А кто кричит? А товарищ кричит. А зачем кричать? Зачем кричать? Какой у меня дурачий голос? Да не надо давить на чем. Уже голосование. Решение прошло. Решение прошло. Пугать не надо. Пугать не надо. Все, решение принято. Все, хорошо. Посмотрим. Посмотрим, кто будет судить. Да, будем разбираться. Не надо мне пугать. Протоколи окружної комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 174. Давайте ще 174. Ставлю питання на голосування. Хто ж за? А ми ставимо 184. 184. А ви ставили число? Скільки присутніх? Скільки комп'ютерну? Зачитайте мені мої скарги. Зачитайте рішення комісії, шановні кандидати, довірені особи. Я поважаю, зачитайте мої скарги рішення. Поэтому Ви розглядали скаргу без кошелька, без присутності кошелька. Ви не мали права цього робити. Член комісії, це не рішення на моїй скаргі. Образі, прошу голосувати. Ужас, ужас. Так ви зачитайте рішення на моїй скаргі. Що робите сьогодні? Що ви творите? Чому ви зачитайте рішення на моїй скаргі? Чому ви зачитайте рішення на моїй скаргі? Протокол утверждается, что это не вообще не смотрите. Вы пишите на мои скарги, что вы не можете. Вы считаете, что вы не можете. 7-8. Возвращаемся. Нет, ты кого человека не посчитали. Не давите на комиссию. Хипавка, кому галась и можно посчитать.
тоді голови болять від вас. Послухайте, факт того, що дві банях планіровані, вчора з'їдете за нами експертом міліції, експертом міліції зафіксировано. Обращаю на це внимание, товариші. Визовіть експерта, проверьте. Надо пересчитати. Ви проти. Ось так лучше. Проти. Топ проти. Один, два, три, чотири. Проти чотири. Чотири. Утримались. Раз, два, три. Прийнято рішення. Чотири. Одного чоловіка не вистачає. Не вистачає одного чоловіка. Вісім. Вісім. 8 7, 15. Вам пересчитати треба. Вас 16. 8, 9, 10, 16, 12, 14, 15, 16. А вас 15 то вже. Хто не голосував? Ви не зараз посчитали. Рішення не прийняте. Пересчитайте за. Хто за претендент? Считай. Раз, два, три, чотири. Яна, ти подняла руку. Ні, ти подняла Яну. 9, 9, 9. 9. Нормально. Все. 9. Хто проти? Раз, два, три, чотири. Утримались. Раз, два, три. Все, все, да. Все, рішення приймається. Ганьба! По багатомандатному округу. Какое не прийнято? Комп'ютерну обробку пройшли. Поэтому ставлю на голосування. Так это мы за... Мы голосовали за много мандатов. За одномандатных различал. Так опять озвучивают одномандатных. Позиция Не мішайте ж роботи. Загальна кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчих дільницях – 174 677. Кількість виборців, внесених до витягу із списку виборців на виборах дільничних, на виборчих дільницях одномандатного виборчого округу – 5160. Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному окрузі у приміщенні для голосування – 89956. Кількість виборців, що отримали бюлетені для голосування за місцем перебування – 4633. Сумарна кількість виборців – 94619. Кількість виборчих бюлетені, що не підлягають врахуванню – 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, у приміщенні для голосування – 89955. Кількість виборців, які...